шановні учасники футбольних змагань, гості свята. Протягом 16-18 березня за перемогу боротимуться футбольний клуб «Зірка Київ-1», футбольний клуб «Зірка Київ-2», футбольний клуб «Динамік Київ», «ЮТШ» з Долбунів, футбольний клуб «Млинів», футбольний клуб «Енергетик Нетішин», «ЮШ» Дубно, футбольний клуб «Єврошпорт Смига». Доброго дня, шановні гості, учасники другого всеукраїнського дитячого футбольного фестивалю «Я патріот». Ми раді бачити знайомі обличчя, і ми раді тому, що ви долучаєтеся до нашого футбольного фестивалю. І ми раді, що до нас долучаються все нові команди. Ми дуже хочемо, щоб у нашій країні росли тільки патріоти, які будуть любити надзвичайно свою державу і не будуть боятися йти вперед і захищати її. Ми дуже раді, що на нашому святі сьогодні є гості, які щодня стоять на і боронять наше з вами мирне життя і мирне небо. Ви знаєте, що минулого разу, хто був, ми розпочали таку благодійну акцію по збору коштів для допомоги українській добровольчій армії. Тому що навіть маленька лепта, я думаю, може допомогти і матеріально, а разом з тим також і морально підняти дух наших захисників. Тому ми сьогодні хочемо передати ту невеличку частинку, яку нам вдалося зібрати. Тому дякуємо вам і хочемо передати невеличку нашу таку лепту. Хочемо і стараємося завжди долучатися до добрих справ, тому що нам дуже важливо те, що ви робите для нас. Наших юних громадян, справжніх, сильних, мужніх, таких, що не здаються, таких, що день за днем, крок за кроком йдуть лише до перемоги. Ви справжні українці. Дуже багато зустрічей ми проводимо, особливо радують зустрічі з дітками, з нашою достойною, гідною зміною. Діти наші найкращі у світі. Дякую вам. Я патріот. Хай лине поміж нас. Хай знають всі, що ми одна родина. Нам заповіт складав колись Тарас, щоб у саду завжди цвіла калина. Ми твій народ, що мучиться в ярмі, бо не навчились голосно кричати. Ми волонтери мирної Борні. Ми батьківщину йдемо захищати. Ви наше майбутнє. І вам продовжувати ту справу в розбудові нашої держави. Я думаю, що з Божою допомогою ми прийдемо до перемоги, бо миру без перемоги не буває. І я думаю, що ви гідно будете продовжувати цю справу, яку розпочали наші діди і прадіди, відстоюючи нашу державу, і зараз продовжують наші хлопці цю справу там на сході, боронять рубежі нашої держави. Нехай Господь береже, благословляє вас усіх сили, витримки, терпеливості, і головне, щоб оцей дух перемоги ніколи у вас не пропадав. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я насамперед хочу подякувати хлопцям і моїм тренерам, які приїхали, незважаючи на те, що передавали такі погоду паршиву. Подякувати діткам і їхнім батькам, які їх відпустили, і що вони стараються і показують хороший футбол. Також хочу подякувати нашим воїнам, бо все робиться для того, щоб їхня справа на сході не пропадала, щоб у нас росли настоящі патріоти, які любили свою країну і не бачили цієї клятої війни. Вони мають виростати вільними людьми і розвивати країну, і робити її найкращою, найпередовішою в світі. Ми для того заснували цей патріот, щоб підтримувати, показувати дітям, що в нас є на кого рівнятися, є герої, які захищають країну, і будуть герої, які прославлять країну в мирний час. На тому хочу подякувати всім.
і подарувати подарунки від Євроспонсмега. Це солодкі торти дітям. Просимо капітанів команд підійти і взяти подарунки. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від футбольного фестивалю «Я патріот». Дуже тяжко підібрати слова, щоб виразити всі свої емоції. Я настільки вражений, приємно вражений. Один з небагатьох днів, коли я знаходжуся в оточенні такої великої кількості чемпіонів, такої кількості переможців. Це надихає, це зобов'язує. Дуже гарно, дуже побожно, і я в захваті. Як ви вважаєте, чи потрібно проводити такі заходи в нашій Україні? Звичайно, це обов'язок нас, наших, нас, дорослих людей, це обов'язок, прямий обов'язок. Діток виховувати, старатися їм вкласти якнайбільше чогось хорошого, найкращого. Людина, яка займається спортом, завжди гартує свій характер з самого початку. І нехай ці дітки ще не мають достатньої кількості років, але вони вже є борцями, вони вже є чемпіонами. І оці навички гартування характеру, це фізичний розвиток, їм тільки стане в пригоді. І тільки вони завдяки отаким заняттям зможуть розбудувати нашу країну. Ваші побажання юним патріотам? Не здаватися, ніколи ні за яких обставин бути чемпіонами і бути прикладом для навіть для дорослих людей, як добиватися своєї мети, як жити правильно і як бути щасливою українською родиною. Добре, дякуємо дуже.